Усім добрий вечір, де б ви нас не дивилися, в тимчасово окупованому Криму, в інших регіонах України або за кордоном. Я дуже радий, що ви щоразу приходите до нашого етеру і надіюся, що наші гості, яких ми запрошуємо лише, ну, знаєте самі, яких я запрошую, людей, яким можна довіряти, людей, з якими цікаво розмовляти, що ці гості вас повністю влаштовують і дають вам багато чесної аналітики, інформації і приводів для думок. А сьогодні такий самий гість давно вже не було в нашому етері, здається, ще до повномасштабного вторгнення востаннє був у нас журналіст, медіаменеджер і історик Олексій Мустафін. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий вечір. Радий бачити і багато питань. Але, знаєш, Олексій, я думаю, що правильно буде ось що зробити. Я, коли довго не бачу людину, я завжди питаю, як у неї справи, що вона робить, що її непокоїть, чим вона займається зараз. Я думаю, що така передмова перед великим інтерв'ю була б правильною, і потім вже по деталях підемо, по різних питань. Прошу. Ну, власне, у нас життя у всіх одне зараз, очевидно, в зв'язку з війною і те, що відбувається навколо. Тому, слава Богу, що живі всі, рідні, здорові, і сподіваємося, що і надалі буде так. Ну, а головне, щоб була перемога якнайшвидше. Я тоді, знаєш, хотів би почати ось що. Нещодавно, буквально там пару днів тому, святкували в Україні день заснування або створення, або відновлення, так називали тоді, Автономної Республіки Крим. І навіть мені телефонували з каналу з одного, я включився і сказав їм, що для мене це не свято, бо це був перший крок до окупації Криму, що ця автономія, так звана АРК, була започаткована, як заснована як російська автономія в Україні. І після того, до речі, кримці за закликом Мустафи Джемілєва тоді бойкотували цей референдум, бо знали, чим все закінчиться. Закінчилося саме тим, на що ми чекали, дискримінацією, фактично режимом апартеїду, який тривав аж до окупації в тих чи інших формах. Там, ну, я не буду все зараз. Наші глядачі, я думаю, приблизно в курсі, що на всі посади висували. Безумовно. З моєї точки зору, це відзначати річницю утворення Автономної Республіки Крим – це приблизно те саме, що відзначати, не знаю, там, річницю утворення ДНР чи ЛНР. Ну, я думаю, що за ті роки, які з того часу минули, особливо за останні роки, з 2014 року, всім зрозуміло, що собою виявляла так звана Автономна Республіка Крим. Вона, звісно, є в Конституції України, і можна там пояснювати якісь там політичні обставини. Можливо, це був крок, який, так би мовити, політично-кон'юнктурно щось там виправдовував, якісь, знаєте, речі, як, знаєте, в Конституції, наприклад, України є там пункти про збереження, про великий і малий герб, які були ухвалені там для того, щоб комуністи проголосували за цю Конституцію. Але знаєте, як кажуть, це можна пояснити, але цим ніяк не можна пишатися. Тому мені здається, що зараз всім зрозуміло, що той референдум так званий був, в принципі, першим з ряду так званих референдумів, організованих Росією, тоді ще радянським керівництвом, які мали бути, так би мовити, бомбою повільної дії під державністю України, під незалежністю України. Ну, я вже не кажу, чим це б обернулося для власних кримських татар. Ну, а сьогодні день Злуки. Президент звернувся до нації з Софійської площі, де
була вона, власне, проголошена. Пане Олексію, що можете сказати зараз в наших умовах із цього приводу? Ну, знаєте, колись Ренан казав, що нація – це щоденний плебісцит. І, власне, єдність і соборність це насправді не абстрактні поняття, це те, що кожен з нас має засвідчувати кожен день свого життя, чи вважає він себе частиною великої єдності, яка називається українським народом, чи, можливо, в нього якісь інші плани, так би мовити. Але це просто день, в який варто згадати, що, власне, об'єднує українців, і що, знаєте, було дуже багато міфів створено за радянських часів, в тому числі міф про так званий Золотий вересень, коли приєднали Західну Україну до Радянського Союзу, нібито під приводом об'єднання, тобто здійснення віковічної мрії українців жити в одній державі, але чомусь держава ця виявилася Радянським Союзом. Так ось День Злуки при всій умовності, так би мовити, я як історик розумію, що казати про створення єдиної держави не доводилося, тому що і держава проіснувала недовго. Але це день, який варто згадувати, що нас об'єднує і що нас роз'єднує насправді з тим минулим, яке в нас було. Теж сьогоднішня новина. Президент Зеленський підписав два закони або укази, я щось не пам'ятаю точно, але один з них про можливість подвійного громадянства для українців закордонних, ну крім Росії, звісно, а інший про те, що про території етнічного заселення українців, мається на увазі Кубань російська зараз, і ще декілька регіонів, в яких дійсно там... Східна Слобожанщина, там, ну, тобто... місця традиційного поселення українців. Так. Ну, пане Олексію, скажи, будь ласка, а як ти до цього ставишся? Бо, наприклад, ну я про все розумію. Я розумію, що, наприклад, навіть Білгород, насправді Білгород, і там живуть нащадки українців. Там навіть у селах говорять українською мовою досі, ну, суржиком, звісно, так? І це дійсно таке. З іншого боку, казати, що Кубань українська, ну це може для якогось там, знаєш, для неосвіченої компанії, просто там українці опинилися через те, що звідти вигнали черкесів. Там черкеський геноцид був, а українці там, ну, в принципі, їх використовували. Ну, перед тим Ногайський геноцид. Так, Ногайський, да, їх використовували там в якості там зброї Російської імперії, що вона завжди робить, коли вона окупує чиюсь територію, вона робить, і зараз вони, до речі, абсолютно не приховують, що ми хочемо захопити Україну і українців зробити своїми солдатами, які підуть далі в Європу воювати, і так було, власне, з Кубанью. Ось, що це за взагалі тема така, і навіщо вона зараз піднялася? Насправді я ставлюся до цього більш-менш спокійно, в тому сенсі, що, безумовно, українці живуть не тільки в Україні. Власне, і Крими живуть не тільки в Криму. На жаль, і в Україні. Так є. Ну, так склалося історично. Можливо, українці частіше переселялися з власної волі, а Криму виселяли, але тим не менше. І, очевидно, підтримувати зв'язки з людьми, які вважають себе українцями, чи вважають себе частиною української нації, ну, треба. Поляки підтримують зв'язки з поляками, які живуть за межами Польщі. Угорці, при всіх, так би мовити, нюансах, які зараз ми бачимо, підтримують ці зв'язки. І, в принципі, нічого поганого в підтриманні цих зв'язків немає. Єдине, що для цього люди мають усвідомлювати себе українцями. Знаєте, в перші місяці цього масштабного вторгнення одна моя знайома, яка мешкає у Франції, поділилася таким спостереженням, що були акції, які проводили українці, які живуть у Франції, на підтримку України проти російської агресії, і один з французів її запитав: скажіть, а українці в Росії, вони проводять якісь акції? І вона каже, я навіть не знала, що їм відповісти. Тому мені здається, що, знаєте, до певного часу дуже було
так модно розповідати про якихось українців, які живуть в Росії, які там землячество створюють і так далі. Але я думаю, що 14-й рік і особливо 22-й рік показали, що нема там великої кількості українців. Вони можуть там записатися українцями, якесь прізвище мати, нібито схоже на українське, але українцями вони при цьому не є. Бо вони є російськими патріотами. І от бажано, щоб оце природнє прагнення підтримувати зв'язки не було черговим каналом, так би мовити, впливу з боку країни-агресора. І, між іншим, щодо подвійного громадянства, мені здається, що тут очевидний мотив, що багато людей, які пов'язують себе з Україною, хотіли б мати, в тому числі, документально підтверджений цей зв'язок. І це друге громадянство, воно, можливо, дає таке відчуття. Але з іншого боку, ми знаємо приклади, коли роздавали паспорти, другі, так би мовити, в Україні. Тоді ще не було відкритої війни, і оці обмеження, нібито не можна там, подвійне громадянство неможливо з державою-агресором. Але ми впевнені, що всі держави, які зараз не є агресорами, не стануть агресорами в майбутньому. Тому мені здається, що до цього питання треба підходити щонайменше обережно. І я розумію, якщо йдеться про подвійне громадянство з країнами, які входять до Європейського Союзу, з огляду на перспективу України, але навіть це бажано було ув'язати з входженням України до Європейського Союзу, там є, так би мовити, певна громадянська спільнота, і, можливо, в цьому напрямку можливо це робити, але робити це загальним правилом я б не став. Ну і, до речі, я не читав, на жаль, це на мій сором, чи згадано там про Кремли, які живуть там в безлічі країн світу, чи вони мають таке ж право? Я думаю, що тут має бути не етнічний, так би мовити, принцип, а бажання людини бути українцем. Бути українцем, бути українським громадянином – це незалежно від того, і українець ти, я, наприклад, маю там корені татарські чи там навіть російські корені, але я відчуваю себе українцем. Я не розумію, чому має бути різниця між, так би мовити, Кремли, українцем етнічним чи там, не знаю, там греком, наприклад. Власне мені здається, кажучи, що тут принцип має бути громадянським. Тобто, якщо ти маєш якесь походження, якісь критерії мають бути, да? Якщо ти маєш походження, твої предки мають походження українське, незалежно від етносу, то ти маєш, якщо ти прагнеш цього особисто, подати, напевно, можливо, знову таки, тут же ж є принцип, там, знаєте, картка поляка, вона видається, там декілька критеріїв є. І не тільки тим людям видається, які мають корені на території сучасної Польщі. Те ж саме стосується, я думаю, і українців. Власне, я думаю, що, можливо, навіть треба подумати над якимось таким окремим механізмом, в тому сенсі додатковим, що, можливо, знаєте, не картка Кремли, але принаймні люди, які хочуть засвідчити свої, так би мовити, стосунки з кримсько-татарським народом, вони теж повинні мати можливість це зафіксувати і документально. Але знаю, що багато навколо цього може бути різних, так би мовити, дискусій, не завжди приємних. До цього треба теж ставитися трохи зважено. Наше суспільство, на жаль, і журналістика наша дуже важко лікується від того, що було за радянські часи, від міфів, від якихось там упереджень. Стосовно і кримців, теж зараз, звісно, просто якийсь рай, у порівнянні з тим пеклом, в якому ми опинилися там на початку 90-х років, про які я згадував, коли ми говорили про так звану АРК. Але, пане Олексію, ти зачепив дуже важливу тему так званого зеленого клину. Я ж там жив до 15-го року на Росії і 43 роки там прожив. І коли я сюди приїхав, і то на ток-шоу, то десь там в інтерв'ю, то десь там навіть там в якихось там творах там літературних згадували цей зелений клин. Я так скромно, тихо казав, я там був
за Уралом був, на Далекому Сході був. Я там жодного зеленого клину не бачив. Я там бачив дійсно людей українського походження, навіть походження українського, які туди поїхали, наприклад, газогін будувати. Це з останнього з'їзду комсомолу. Але прізвище та є походження українського, а ось українців я там щось не бачив. І ця війна повномасштабна особливо, вона довела всім, що це просто був міф, хтось видавав бажане за дійсне. Насправді, багато хто з українського походження, вони їхали туди, щоб не бути українцями, щоб позбавитися свого українства. І навіть там придумували там, ну, Коваленко, там, власне, знаєте, я б не став засуджувати. Ну, це вибір кожної людини. Якщо вона хоче бути росіяном, ми знаємо, як складалася російська нація. Це з усіх понабрали людей, яких не захотіли бути там, знаєте, українцями, татарами, євреями чи ким завгодно, а захотіли бути росіянами. Ну, це вибір кожної людини. І, звичайно, ми б навряд чи би захотіли бути росіянами, але хтось хоче. Ну, тобто, чудово, хай буде росіянином, бажано на російській етнічній території, щоб він там не був інструментом, так би мовити, колонізації. А Далекий Схід – це все-таки край, де, ну, як кажуть, неспоконвічно жили росіяни. Там все-таки вони туди приїхали. Українці це теж окупована, зачищена в геноцидний спосіб територія. Але якщо ти хочеш піднімати, умовно кажучи, ні чорнозем'я, ну так, як кажуть, прапор тобі в руки давай, чудово. З іншого боку, в нас же теж є, знаєте, стереотип, від Сяну до Дону, а там аж по Кавказ, у нас же там є такі гімни. І дуже часто люди на це купуються, і вважають, що там, ну, Далекий Схід Далеким Сходом, його нібито не приєднаєш далеко. А от чому б не посунути кордони до Кавказу? Але треба пам'ятати, як були завойовані ці території, що уявляли собою ті люди, які туди переселялися, чим вони стали, знаєте. І дивуватися там, я знаю, багато щиро дивувалися, як це може, це ж українці колишні, етнічні, на Кубані, як вони сповідують цей Крим наш. Так що вони перед цим сповідували Кубань наша, то вони спокійно можуть і Крим наш, і Константинополь наш, і Єрусалим наш можуть сповідувати. Що скажуть згори, то вони будуть сповідувати. Тому, крім того, ми ж бачили деякі наші українські території, як налаштована, там була частина населення, вихована зовсім в іншій парадигмі. Нам треба ще додати до цього кількість людей з такою ж вавкою в голові. Навіщо? Я думаю, що Україна має займати чітку позицію щодо непорушності чинних кордонів, загально визнаних, міжнародно визнаних, сприяти, якщо буде якесь самовизначення народів, які живуть зараз на території Російської Федерації, але підтримувати їх бажання жити своїм життям, самим визначати свою долю. Якщо ми проти того, щоб з Москви визначалася ця доля, то це означає, що ми не маємо з Києва визначати цю долю. Ну, з Києва, з Дніпра, з Львова чи Ахмеджита, неважливо. Не з нашого боку треба це визначати. Я хочу зазначити, що ця війна, ну, це у тому числі руйнація міфів багатьох, так? І про Зелений Клин, так званий, і про Кубань ще. Ми не всі зруйнували цей міф в головах своїх, так? Це були частиною імперської історії, примусова, а абсолютно недобровільна. Українці добровільно на Кавказі ніяк би не опинилися. Ну, все абсолютно, ну, до речі, це все результати тих чи інших геноцидних дій, заміна населення в регіонах, про які ти, напевно, мав на увазі, шляхом Голодомору. Це переселення українців там на Кубань, тощо там, і ці експедиції там у Сибір. Ну, до речі, ми от згадуємо Голодомор, це, скажімо так, радянський геноцид українців, але ми ж маємо не забувати, що черкесів також знищували голодом. Так. До Радянського Союзу. Російська імперія що робила? Вона просто оточувала, вона так навколо цих територій, заселених черкесами, просто морила їх голодом.
І в них не було іншого виходу, як в кращому випадку дістатися узбережжя і вирушати до Туреччини, гинучи, так би мовити, по дорозі. Фактично, це ж відбувалося по всьому північному Причорному морю. Це стосувалося і Криму. Ну, Кремли Російська імперія офіційно не виселяла, вона витискала кримців з їхньої землі. Але до всіх інших застосовувалися ті самі методи. Тому немає різниці, це Російська імперія чи Радянська імперія. Все використовувалося для того, щоб знищити, якщо не фізично, то ідентичність принаймні. І всі ці методи, і голод, і асиміляція, вони використовувалися. До речі, не всі, напевно, можливо, наші глядачі знають, що серед предків Ердогана, наприклад, є черкеси, серед предків Нобелівського лауреата, письменника Орхана Памука є черкеси. І там взагалі багато нащадків черкесів у Туреччині. Ну, тому що кажуть, що взагалі не тільки черкесів, а всіх цих мухаджирів до 10-15% мешканців сучасної Туреччини є нащадками саме цих переселенців вимушених. Ну, так, і ще ми, знаєте, що ми любимо, ну, знову ж таки, це радянські такі звички, розповідати про яничарів, про те, як там підступні турки, там, османи робили манкуртів з хлопчиків інших народів. А слухайте, а зараз що ми бачимо? Те саме ми і бачимо, лише просто ми це помітили з боку росіян. Я, звісно, не можу сказати, що нехай хочете бути росіянами, там, будь ласка, прошу, але залишайтеся там, де ви себе вважаєте росіянами. А вони ж повернулися. Вони повернулися, якщо подивитися навіть і серед керівників і військових, і політичних агресій проти України, там багато людей не лише з українськими прізвищами, а з походженням українським, причому навіть народились, які в Україні, або їхні батьки народилися в Україні. Ми ж пам'ятаємо ці історії перших місяців війни, коли бомбардували ці льотчики російські, тому що вони за паспортом російські і служать в російській армії. Але походженням вони були з тих міст навіть, які вони самі бомбардували. Так, ну, це війна кривава, але це не війна крові. То тут про інше йдеться. Тут, да. Так, мені здається, що це. І, власне, ми українці, знову-таки, в нас, звичайно, зараз війна важка, і Україна є жертвою російської агресії, але, як кажуть, знаєте, ніколи знову. Треба пам'ятати, що свого часу і українців так само використовували. Українці придушували повстання в Східній і Центральній Європі в складі російської армії. Той же Паскевич, той, хто придушував спочатку на Кавказі, а потім Польську революцію, потім Угорську революцію, він же був українцем за походженням, малоросом. І ніколи цього не приховував. Більше того, зовсім нещодавно, буквально перед війною, встановлювали пам'ятні дошки в Полтаві Паскевичу. Тобто людині, яка відзначилася кривавим придушенням, фактично, на Кавказі це був геноцид, в Польщі і Угорщині це була просто різанина, знаєте, слово «просто» тут лобки треба говорити. Але, знову-таки, якщо є люди, які, знову-таки, не в якійсь там, при всій повазі там, до Донецька, Луганська, а в Полтаві, де нібито всі тут етнічні українці, тим не менше пишалися, а деяхто може і пишається, ми ж не знаємо, всім в голову не заглянеш, пишаються до цього часу, мені здається, такими, так би мовити, генералами-карателями. І це теж відповідальність, яку ми маємо знати. Ну, маємо знати і маємо відрізняти одне від одного. Тобто це ж війна антиколоніальна. А ми не можемо шанувати людей, які допомагали будувати цю імперію і просувати її інтереси, в тому числі в кривавий військовий спосіб. Так? Ну, це майбутні уроки вже історії. Зараз дійсний курс історії в школі інший абсолютно, і там і Криму багато, чого взагалі не було ніколи. І про Кремли це добре, це процес іде, діти цікавляться, і школяри цікавляться, студенти. Я знаю таких українців, які навіть кримську мову вчать спеціально, йдуть і добре розмовляють, читають, і їм цікаво. Я, повертаючись до цього закону Зеленського про
колишньої про території етнічного розселення українців, я все ж таки думаю, ну, за моєю версією, я не читав, тексту ще немає, до речі. Думаю, що це просто така ответочка асиметрична Росії, яка каже про те, що тут права росіян, значить, там придушуються, а це, ну, вибачте, а там нащадки українців. Можливо. Я б навіть підозрював навіть тролінг, знаєте, такий своєрідний. Трохи попахує тролінгом. Але ж питання, одна справа тролити, це, знаєте, там заяви якісь робити у Фейсбуці чи на прес-конференції. А інший зовсім підхід, коли це закон. А закон зворотньої сили немає. І наслідки закону набагато більше, ніж просто звичайний тролінг. Не можна за допомогою закону когось тролити. Тому до цього має бути відповідальний підхід. Я сподіваюся, я не хочу, так би мовити, наговорювати. Я сподіваюся, що всі ці підводні камені були враховані. Хоча, звичайно, досвід наш попередній показує, що іноді ці сподівання не справджуються. Да, підводних камінь у нас ще багато закладено в різних місцях і на різних напрямках. Я хотів поговорити про мені дуже, особисто мені цікава твоя думка, пане Олексію, щодо культової постаті української історії, яка успішно пройшла всю радянську історію, і в радянських підручниках вона була головним українцем, крім Шевченка, який поет, письменник, а інша державна фігура, постать, це був Богдан Хмельницький. Він зображений в різних там, він всюди його іменем названі вулиці, площі, пам'ятники йому там тощо, згадки в історії, але ось міста, так. Міста цілі. Хоча, правда, Переяслав вже перейменували назад, так мовити, просто Переяслав. Але здається, нещодавно була річниця, просто днями, або я читав статтю цієї так званої Переяславської ради, результати якої, до речі, були спочатку зникли, потім були сфальсифіковані росіянами. Тобто договір з Росією, як вона б не називалася тоді, це абсолютно програшний варіант. І там хтось виправдовує Хмельницького, хтось там каже інше. Але зрештою ми бачимо результат, тобто поглинання і знищення української державності. Чи треба нам так зараз, враховуючи наш нинішній досвід наслідків, таких вже зовсім брутальних, хоча й Голодомору було б достатньо, але так шанувати Хмельницького, називати, припустимо, там... Я думаю, що просто не треба взагалі створювати культу з історичних осіб. Умовно кажучи, в нас зараз досить популярною фігурою є фігура останнього гетьмана Павла Скоропадського. Ми пам'ятаємо, чим закінчив він підписанням цієї грамоти про федерацію з Росією. Теж можна сказати, що чим це закінчилося? Закінчилося Голодомором. Я не думаю, що треба вже такі лінії проводити, але це просто вчергове свідчить, що до історичних постатей треба ставитися з повагою, але і зі скепсисом в тому числі. Бо, звичайно, ми такі розумні через 4 сторіччя, знаємо, що правильно зробив Хмельницький, що неправильно. Очевидно, його ставка на союз з Московією тодішня в 1654 році, очевидно, Україна заплатила за цю ставку надто велику ціну. Але знову-таки, ми ж маємо розуміти, що в ті часи угоди не мали такого сенсу, як і в них вкладали ті ж росіяни навіть тоді. Це була персональна унія, угода, яка була через кілька років розірвана. Просто не росіяни, а потім і Радянський Союз. І зараз Росія не згадує, що було після Переяславської ради. І угоду, і союз Хмельницького з Швецією, і союз з Трансильванією, а потім Гадяцька унія, яка фактично повернула ідею цієї Речі Посполитої вже не 2, а 3 народів. І, в принципі, з моєї точки зору, це був магістральний шлях, з якого Україна, на жаль, дуже швидко звернула, вже
тому що так Хмельницький захотів. Хмельницький був у могилі в той час. А тому що так захотіли, як нас прийнято казати, народні маси, які не хотіли миритися з поляками. Тому, знову-таки, кожен займає своє місце в історії, кожен несе відповідальність. Нам важливо не робити з цього культу. Ну, знаєте, як зараз дуже багато, і зрозуміло, там прихильників, умовно кажучи, ідеології, навіть практики організації українських націоналістів. Так? ОУН, ну, зрозуміло, в умовах, коли йде запекла боротьба за незалежність проти Росії, проти російських впливів, то, очевидно, симпатії українців на бозі цієї організації. Але ця організація також свого часу отримувала фінансування з боку сталінських спецслужб. Ми про це теж не маємо забувати. Тому що, знову-таки, тому що вони використовували ті можливості, які були в той час. Але робити з цього якісь далекосяжні висновки, мені здається, не варто. Варто просто розуміти, чому так відбувалося і які уроки з цього маємо винести ми для того, щоб не повторювати, можливо, помилок тих наших попередників, які ухвалювали з нашої точки зору неправильні рішення. До речі, Олексій, я читав, що тодішній кримський хан попереджав Богдана Хмельницького, що не можна довіряти Московії, і він, ну, напевно, сказав йому наше прислів'я таке: не спирайся на воду, не вір московитові. Ну, не знаю, так чи не інакше було, але... Ну, знаєте, ті, хто жили поруч з Росією чи Московією тоді, вони мали досвід. І дуже часто наші західні партнери і союзники не розуміють цього, тому що вони не жили поруч і не жили всередині. Як, на жаль, в нас є такий досвід. Я просто зовсім нещодавно писав статтю про часи Івана Грізного, і тоді вперше Папа Римський вирішив помирити росіян з сусідами. Очевидно, в них там давня традиція. І от він надіслав свого легата Посевіно, і той приїхав до Стефана Баторія, а Стефан Баторій каже: а навіщо ми будемо миритися? Ці люди, довіри до цих людей не може бути, вони обманюють на першому, так би мовити, перехресті. Тому що він мав досвід. А Захід живе оцим російським міражем і досі багато хто на Заході. Ну, навіть, знаєш, іноді мені здається, що люди, взагалі політики, нічого не читають історію. Тобто ось Наполеон, він же був просто, його просто кинув Олександр І, просто кинув, підписав Тильзитський договір і просто його, як папірець, на смітник викинув. І Наполеон не розумів, як так можна, ти ж монарх, ти ж династична особа, ти ж державний діяч. І він, власне, пішов на Росію лише через те, що був порушений цей мир, і він хотів в очі подивитися цьому Олександру і сказати: ти що, хлопчик, ти що робиш-то взагалі? Ну, в нас є ж і сучасні деякі політичні діячі, які все хотіли заглянути в очі. Да. Але насправді той досвід теж цікавий, тому що насправді всі ці війни проти Наполеона Росія вела за британські гроші. Це називалося золота кавалерія Святого Георгія, тобто фінанси, які спрямовувалися союзникам тодішнім Британії для того, щоб ті воювали з Францією. І коли от Наполеон почав цю війну 12-го року, виявилося, що в Росії не те, що там грошей немає. В них свинця не вистачало, вони його не накопичили. І британці везли свинець до Росії, щоб ті могли протистояти Наполеону. Зрештою, все завершилося, що Олександр в'їхав в Париж, і британці схопилися за голову, що ж би накоїли, так би. Тому, знаєте, от це про історію, що всі мають розуміти, що ніхто не буває так, щоб не помилялися люди в минулому. Але треба до цього робити висновки і не повторювати це. Сьогодні, Олексій, у нас відбувається у прямому етері телеканалу ЕТР урок історичних помилок. Різних століть. Ну, я принагідно пораджу всім, хто нас дивиться зараз, читати статті Олексія Мустафіна, у тому числі на «Історичній правді». Багато цікавого завжди. Ну, я взагалі закликаю людей більше читати, більше цікавитися історією. Зараз, до речі, увага до вітчизняної, не тільки вітчизняної історії, дуже сильно зросла. Ну, знаєте, коли в
тебе за вікном відбуваються такі події, якось волею-неволею починаєш задумуватися над тим, чому так сталося. І інтерес є, і я бачу це і по проектам на Ютубі, і телевізійним проектам. І це добре. І головне не втратити цю, ну, звичайно, головне перемогти, але при цьому не втратити цей інтерес до історії, інтерес до такий, би мовити, не тільки розважальний, а от інтерес в тому сенсі, щоб розуміти, що відбувалося в минулому, і хто ми є, чому ми такі, і що нам робити для того, щоб наше майбутнє було іншим, ніж те, яке може бути, якщо ми не будемо вивчати уроки історії. Тому закликаю всіх більше читати, більше дивитися, більше цікавитися історією. Приєднуюся до шановного пана Олексія і додам, що, як історично доведено, найненадійнішим видом зв'язку є причинно-наслідковий зв'язок. Тобто технології йдуть уперед, а звичка не цікавитися минулим і не передбачати майбутнє, вона залишається в людей, в тому числі в таких країнах, як Сполучені Штати Америки. Я про них хочу поговорити окремо, бо, ну, я не знаю, я всю історію Америки не вивчав, я там не жив, лише один раз був у штаті Юта. Цікавився так, я читав там всі інноваційні речі всіх президентів Сполучених Штатів, так? Я там щось про Лінкольна, про Вашингтона, про там інших Гамілтона, інших там читав. Але все одно це фрагментарно. Ти точно знаєш більше і знаєшся на цьому. Чи було взагалі, на мою думку, не було такого, щоб така людина, як Трамп, людина формату Трампа, претендувала, причому вже програвши, такого вперше взагалі, щоб знову балотувався колишній президент, так? А ще й з такою риторикою... Були випадки, коли колишні президенти балотувалися. Але не вигравали. Випадки особливо, да, один раз, по-моєму, повернувся. Але справа в тому, що там ще й не було тих обмежень, які ввели після Другої світової війни, тому там було легше. З іншого боку, Америка ж не дарма сформувала таку систему політичну, яка б не дозволяла, тобто, знаєте, як російською мовою це називається дуракоустойчиво. Тобто так, щоб від однієї людини не так багато залежало, щоб навіть нічого не поламало, якщо воно функціонує. Звичайно, в тому і справа, що сучасні технології, в тому числі інформаційного маніпулювання, призвели до того, що все частіше ці запобіжники можна обходити. І навіть оцей принцип, так би мовити, двохступеневих виборів, він не захищає від того, щоб він був запроваджений свого часу для того, щоб не було при владі популістів і не було тиранії. Тому що це для них було свого часу один з найбільших кошмарів при створенні Сполучених Штатів, щоб не було одноосібної влади якогось узурпатора. Але зараз вона не працює, все одно люди голосують. Ну, наприклад, я не є прихильником правої ідеології, так би мовити, можливо, я щось не розумію, але республіканська партія з такими традиціями, стара велика партія, просто як, знаєте, як не знаю, як навіжені, аби перемогти, ми готові навіть проголосувати за Трампа. Ну як це можна робити? Людина, яка повністю перевертає, так би мовити, традиції цієї партії. Знову таки, я не кажу, що так, звичайно, великі є недоліки в нинішньої адміністрації, демократичної партії, і ми всі пам'ятаємо, що першим дав зброю Україні все-таки Трамп під час своєї першої каденції. Але мені здається, що щось все-таки в цій системі трохи, якщо не зламалося, то принаймні дає збой. Ну, подивимось, власне, в цьому то і є сенс демократії. Знаєте, як в нас завжди за радянських часів казали, що от все передбачувано, все може бути, за всім стоять, як там, воротіли Уолл-стріт, і нічого нового не відбувається. Але, як ми бачимо, популісти іноді обходять навіть силу цих воротіл легендарних. Тому, знову таки, це демократія. Будемо сподіватися, що вона спрацює на користь.
Загалом вона завжди працює в правильному напрямку, але знаєте, як знову-таки російський поет казав, жаль тільки жити в эту пору прекрасну, не придеться ні мені, ні тобі. Це знаєш, Бо Олексій, як казав Черчилль, що... Да. це як горизонт. Ти до нього наближаєшся, а він віддаляється від тебе. Ні, ну просто пам'ятаєте Черчилля фраза про те, що американці завжди ухвалюють правильні рішення після того, як перепробують всі неправильні. Питання в тому, що нам, як країні, яка знаходиться на першій лінії, так би мовити, протистояння з новітньою тиранією, для нас час дуже важливий. І питання в тому, що поки вони перепробують неправильні, так би мовити, рішення, ми втрачаємо людей, втрачаємо території, втрачаємо частину свого майбутнього, бо люди – це і є майбутнє. Тому, звичайно, виходить так, що за недоліки американської демократії доводиться платити українцям. Це шкода, звичайно. Ну, ми теж свого часу багато разів так голосували, ми могли б уже в НАТО бути. Як би, наприклад, Чорновола обрали. І ми ж пам'ятаємо, що коли кажуть, дорікають нашим союзникам, що вони нам якось не так допомагають. Ми пам'ятаємо, як допомагали Грузії. І не союзники, а ми самі. Так, Україна допомогла, безумовно, Грузії, але це не порівняно з тим, що зараз яку допомогу надають Україні. Тому ми всі вчимося на помилках власних і чужих. І просто бажано, щоб цей час навчання, оцей час, який спливає кожної миті, і оцінений в життях людей, щоб ми навчалися швидше, так би мовити. І ми, я маю на увазі не тільки українці, а світ загалом, принаймні Захід. Слухай, я хочу, Олексію, запитати в тебе, як же, і політолога, журналіста, аналітика, доволі сильного, на мій погляд. Ось скажи, будь ласка, у чому тут закономірність? Був президент Обама, в нього був віце-президент Байден. Після правління Обами прийшов Трамп, тріумфально прийшов Трамп. Потім Трамп, трохи, і не трохи, позбавив себе популярності такої, як вона була, там комусь не сподобався. Прийшов Байден, який був віце-президентом в Обами, і от добігає там останній рік його правління, і знову є загроза приходу Трампа. Що тут не працює? Чому завжди, грубо кажучи, не можна там назвати всю демократичну партію лівацькою, але лівацькі ідеї там і ліві взагалі ідеї користуються популярністю в партії. Там навіть є такий нюанс, що там чи не більшість тих, хто підтримує демократичну партію, проти Ізраїля і за Хамас. Але це я був дуже здивований. І серед молоді, таке, не будемо зараз занурюватися глибоко сюди, але таке, є місце. Так? З іншого боку, республіканці, багато хто не підтримує Україну, хоча Україна воює абсолютно не за Захід, а за західні цінності. Так? Чому ці граблі постійно ліві, потім приходять популісти, правопопулісти, потім знову ліві? Я вже думаю, що Трамп більше не буде мати шансу. Але той же самий Байден, який працював з Обамою, знову дає шанс Трампу. Справа в тому, що, ти сказав про правих популістів. Є ж ліві популісти. Обама, з моєї точки зору, такий ж самий популіст, як і Трамп. Абсолютно зліва, точно. Так би мовити. І я навіть, коли там була інаугураційна промова Трампа, і всі казали, яка порожня промова. Я кажу, що ви, мабуть, не чули промову Обами. Вона ж приблизно така ж. Просто там трохи акценти змінили. Тому це просто епоха популістів. Проблема полягає в тому, що популістам протистоїть так звана глибинна держава, оцей істеблішмент, який усім набрид американцям. І американці вже давно обирають знаєте, я англійське прислів'я з двох зол не обирають, на відміну від російської. А вони за російським прикладом, вони обирають менше зло, менше з їхньої точки зору. І дуже характерно, що ми пам'ятаємо, в кого переміг Трамп. Він переміг Клінтон, Хіларі, на виборах. А перед тим на праймері з демократичних Обама переміг ту ж саму Клінтон.
Тобто, це зараз останні всі ці вибори це змагання між популістами і істеблішментом, який, знаєте, це як називається, змія, яка пережила свою отруту. От щось такого роду. Немає альтернативи. І навіть ті надії, які покладаються там, ну, наприклад, зараз на праймеріз на Хейлі, ну, це насправді не є альтернативою. Я думаю, що це припиниться лише тоді, коли буде створена реальна альтернатива, серйозна, яка буде користуватися повагою і популярністю серед, вже вибачте слово, популярність серед американців, яка зможе подолати оцю дихотомію між істеблішментом і популістом. Поки я, на жаль, не бачу цього. І цілком можливо, що нас чекає друге пришестя. Ну, найгірше, що Але американці тому... самі не бачать. Не лише ми, американці ну, не безумовно, бачать. якщо б вони бачили, то вони, мабуть, і голосували. Проблема полягає в тому, що друге пришестя Трампа може бути гірше за перше. Бо в першу каденцію в нього були всі такі так звані стримувачі, він намагався, ну, оскільки він не був досвідченим, він і зараз не дуже досвідчений політик, але тим не менше він змушений був брати там важковагіків, ну, наприклад, того ж Болтона, наприклад. А зараз він вважає, що він все знає, він схопив Бога за бороду, і очевидно, що цих стримувачів буде набагато менше. Тому, знаєте, як кажуть, пристібніться, ми входимо в зону турбулентності. З іншого боку, знаєте, у Байдена був, зараз менше вже, звичайно, залишається, але був шанс перемогти Трампа однозначно, якщо б він виконав одну умову. Якщо б перемога над Росією відбулася до виборів президента Сполучених Штатів. І перемога така, щоб не викликала сумніву, недвозначна перемога. Але Байден обрав оцю тактику салямі, знаєте, нарізання. Тут даємо, тут не даємо, тут почекайте, а головне не ескалювати і так далі, і так далі. Звичайно, я особисто навіть цього від нього не чекав. Але знову-таки, як ми бачимо, ця методика не є ефективною, якщо ставити перед собою завдання перемогти швидко. А якщо не перемагаєш, знову питання часу, це збільшує шанси опонентів перемогти. І так сталося, що його опонентом став Трамп. Звичайно, можливо, Байдену і краще, що Трамп, тому що будь-який інший кандидат від республіканців, я думаю, переміг би його, як кажуть, в суху. А з Трампом ще він може пободатися. Але знову-таки питання, вам шашечки лі їхати, вам перемагати на виборах чи забезпечувати лідерство Сполучених Штатів. Іноді, і як ми бачимо навіть по цьому боданню в Конгресі з приводу допомоги Україні і Ізраїлю, до речі, проти якого нібито, тобто за який нібито республіканці і горою. Але там теж зависли це, тому що партійні інтереси. От в тому та й справа, що демократія чудова річ, так би мовити, але в неї є великі недоліки. Часто в нас цитують Черчилля про демократію, але мені більше подобаються слова, які приписують Клементу Етлі, це його опонент Черчилля. Він казав, що демократія, безумовно, найгірший спосіб управління, але єдиний гідний людини. Це також двозначно звучить. Тобто ми гідні того устрою, який маємо. І іноді, знаєте, надто багато людського, як свого часу написав Ніцше у цьому. Надто багато емоційного, і не надто багато, і недостатньо критичного і реалістичного, на жаль. І я бачу, як виступає... Я би сказав, дорослого і відповідального. Точно. Бо, знаєте, коли прийшов до влади Зеленський, дуже багато говорило, де ж доросла людина, хоч має бути якась доросла людина в кімнаті. Так, да? А так сталося, що в нас дефіцит дорослості не тільки в країні, а й у світі. І це залежить геть не від віку людини, абсолютно не від цього. Так, звичайно. Найстрашніше, то знаєш що, от моє спостереження, я останнім часом декілька його промов послухав, Трампа. Він жодного речення, яке довше за 5 слів, не каже.
Він розмовляє нібито на там зібранні діток в дитячому садочку. Він каже там, у мене з Путіним хороший, я добре знаю Путіна, це хорошо, це непогано. Я знаю Зеленського, це хорошо, це непогано. Кім класний good guy. Сі Цзіньпін good guy. Значить, до Орбанів вже дійшов, хтось підказав йому, що є така країна Угорщина, і він героїчно не переплутав її ні з якою іншою, сказав, що Орбан найсильніший, найпотужніший лідер, ну, тобто всіх покидьків фактично перерахував, і причому Орбан не дуже успішний керівник своєї держави, в неї дуже, в Угорщині дуже погані економічні показники, і все в принципі свідчить про те, що він поганий лідер, але він сильний. І ми теж, ну, підсвідомо, американцям теж потрібен сильний, Путін сильний, Сі сильний, там, Ким сильний. І ось на цьому грається. Насправді це гра небезпечна. Я хочу, знаєш, до Європи трохи. У нас менше, ніж 10 хвилин залишається. Ось про феномен Орбанів, Фіцо, про феномен, ну я навіть про сербів не буду, там така міні-Росія, там усе зрозуміло. Без ручок, без ножик, але все одно там імперія, всі інші народи навколо, вони там другорядні, там чорногорці, інші там. Тут там усе там хвороба стара, і на щастя там немає ресурсів. Якщо Росія не переможе в цій війні Європу, то там нічого не буде того великого, вона на думаю не зробить. Але Угорщина заважає відкрито, шантажує. Словаччина заважає відкрито, шантажує. Так, у Словаччині зараз відбуваються протести. Вони там друзі живуть. Масові протести проти Фіцо, де люди кричать Фіцо, а далі слово на букву Х. Значить, як і Путіна називають, не знаю, чим закінчиться. Але у Орбана дуже таке стале положення. Він там ну, справа в тому, що Орбан, ми ж маємо розуміти, що таке Угорщина. Угорщина досить замкнене суспільство. Вони не дуже розуміють, що відбувається поза країною. Вони не дуже володіють мовами. І цим, власне, і користується Орбан. Він створив такий собі бантустан в країні, де люди слухають, що він говорить, вірять йому, а альтернативи немає. І тому це, так мовити, такий, так би мовити, самовідновлювальний механізм. Тому Орбан – це велика проблема. Проблема, ну, не тільки українська проблема, вона загальноєвропейська проблема. Бо як подолати це незрозуміло. Власне, Європа намагалася виховувати Орбана, але потрапила в пастку. Вона або виховує Орбана, або допомагає Україні. Бо Орбан блокує допомогу Україні свідомо. Для чого? Для того, щоб ці виховальні фінансові санкції проти нього Європа зрештою зняла. Тобто він заробляє на свої антиукраїнські позиції. Там вже не кажучи про зв'язки там з Путіним, з Могилевичем і так далі. Та навіть без цього це проблема. Це проблема авторитарних лідерів. Коли українці дуже часто скаржаться, що Європа не хоче нас приймати, не хоче заплющувати очі на наші проблеми там, з корупцією чи з чимось іншим, з верховенством права. Зовсім останні події якраз знову нагадали про ці проблеми. Але свого часу європейці кажуть, ми свого часу заплющили очі на проблеми в Угорщині, і що ми бачимо тепер? Коли ви ще не приєдналися до ЄС, ми ще можемо на вас якось вплинути. А коли ви приєднаєтесь, буде те саме, що і з Орбаном. Навіщо нам друга головна біль після першої? З Фіцо там проблема ще одна, це Словаччина традиційно дуже проросійська. Там не відбулося тієї деколонізації в нашому розумінні цього слова, як в інших країнах Центральної Європи. Там стоять досі пам'ятники радянським воїнам-визволителям і так далі, і так далі. І традиційно з 19 століття Словаччина маленький народ, і вони вірили в те, що їм допоможуть великий російський брат. Це, власне, синдром тієї ж хвороби, що і у сербів. Просто у словаків так з сусідами склалося, що не дуже пограєш у велику державу, так би мовити, там своїх вистачає бажаючих, ті ж угорці знову.
Мгм. які були проблеми у словаків з Так. Але от цей синдром великої братньої Росії, він є і в багатьох словаків є. А Фіцо цим користується. Власне, насправді про це мало кажуть, але Фіцо є частиною тієї мережі, яка створена була свого часу Путіним у Центральній і Східній Європі. Це та ж мережа, до якої в Україні належав той же Медведчук. Ле Пен у Франції. Да. У Медведчука були чудові стосунки з Фіцо, чудові стосунки з попереднім чеським президентом Земаном. Той, правда, перезнувся після вторгнення, але тим не менше. Це була мережа, яка створена, і на яку Путін досі сподівається, що вона йому допоможе, якщо там не повернутися в Центральну Європу, то принаймні зробити багато капустей і ЄС, і Україні. Але питання знову таки, ми ж демократи великі, ми не можемо вирішити проблеми, піти і порішати, як кажуть, з Орбаном чи з Фіцо. Ми навіть приймаємо їх в себе радісно, бо нам потрібна допомога. Але насправді це може вирішити лише сам угорський чи словацький народ. Сподіваємося, що це знову таки відбудеться швидше. І опоненти, бо Фіцо прийшов до влади теж знову таки, в нього немає абсолютної більшості. Він прийшов до влади, тому що всі ці великі реформатори і демократи словацькі пересварилися між собою. Так. І вони продемонстрували ефективність. Це та ж сама проблема, про яку ми говорили, коли казали про Америку. Має бути альтернатива популістам. Не популісти погані, тому миріться будь з чим, що робимо ми. А серйозна, реальна альтернатива, яка показує, як правильно керувати країною. Бо популісти годуються неспроможністю старих еліт. Розумієте? Ось в цьому проблема. Яка, до речі, стосується і України. У нас, Олексію, залишається буквально 3 хвилини. Я хочу таке загальне запитання поставити. Ну, хоча, знаєш, може і без запитання обійтися. Ми тут намагалися встановлювати більш-менш такий чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Що ти думаєш про найближче майбутнє, про долю допомоги Україні з боку Сполучених Штатів і про роль Європи в такій ситуації, коли Сполучені Штати поза грою? Надіємося, що тимчасово. У нас по-перше, я все-таки сподіваюся, що Сполучені Штати не поза грою. Я думаю, що їм вже час якось розв'язувати цю ситуацію, зокрема із допомогою, і взагалі щось там робити з своєї позиції. Я все-таки сподіваюся на здоровий глузд, можливо, як казала наша класик контраспем сперо, але тим не менше сподіваюся. І я думаю, що буде все гаразд. З європейською допомогою теж буде все гаразд, і великі зміни, які відбуваються і в настроях в Німеччині, і в настроях у Франції. Я вже не кажу про Британію, яка в цій війні є найближчим нашим союзником. Польща так само. Польща, да. Знову таки, в Польщі проблеми виявилися, да? Між новою коаліцією і президентом, і старою опозицією. Ну, це прогнозовано було, бо там теж праві популісти, там багато років промивали. Хоча популісти вони це таки допомагав Україні. Але знову таки, коли починаються політичні проблеми, ще й, на мою думку, явно підживлювані з Сходу, абсолютно то навіть найближчі друзі в нас є проблеми. Ми ж не знаємо, до речі, що в Британії буде. Там теж не найкращі позиції у консерваторів зараз, а вибори будуть, очевидно. Ні, там дуже погані позиції у консерваторів. Ріші Сунак точно не буде прем'єром наступним, але надіємося, що там просто, лейбористи там свого часу вчасно вигнали свого попереднього лідера, який теж щось нього надто промосковський. Сподіваюся, що вони продовжать цей рух правильно, але знову таки вибори в них будуть фактично тоді, коли буде обиратися Трамп. Так. Не забагато турбулентності, забагато. Але знову таки будемо покладатися на здоровий глузд європейців, а головне покладатися на наші Збройні Сили, бо в нас немає інших більш надійних союзників, ніж наші Збройні Сили. І вони, власне, вирішують зараз долю і Європи, і світу. Дякую, Олексію, дякую за те, що знайшов час. Як завжди, було дуже цікаво. Будемо запрошувати ще і ще і ще. А наших глядачів я
хочу сказати нашим глядачам, що ми дуже вдячні за вашу увагу, за вашу підтримку. Дивіться АТR далі.